Привіт, дорогі хлопчики та дівчатка. Привіт, привіт, привіт. Уявляєте, світ технологій настільки вже йде вперед, що зовсім скоро на вулицях ми будемо бачити робота-котів, робота-собак або навіть робота-птахів. Ну, власне кажучи, люди створюють роботів, буквально все, що бачать, те і створюють роботів. Настю, як ти гадаєш, навіщо люди це роблять? Навіщо створювати робото-тварин, наприклад? Ну, для того, щоб коли немає можливості купити тваринку, то роботи можуть замінити тваринку. А для чого взагалі, от яка роль роботів у нашому житті? Для чого їх взагалі вигадують? Ну, роботи, вони допомагають людям, щоб вони допомагали людям, коли вони не успівають щось робити. От, наприклад, якщо ви не встигаєте там щось приготувати їжу, да? То що тоді? Вигадують робота? То дають роботу команду, і він цю команду виконує. А як ти гадаєш, чи варто взагалі робити роботам, наприклад, який робить тобі їжу? Адже це можна зробити і самому. Ну, це можна зробити і самому, ну, коли, у дівчат є малюк, і вони не встигають готувати їжу, а їм потрібно слідити за малюком, то вони дають команду роботу, і вони виконають. Тобто роботи дійсно покращують наше життя. Вони можуть зробити будь-яку роботу так за нас. Так. І розважити людей, і навіть виконати домашні завдання. Ну, а добре, про домашні завдання ми потім поговоримо, а от стосовно робототваринок. Чи взагалі ти б хотіла мати робототваринку, наприклад, робота-собаку, да? Або живого, справжнього песика? От яка краще тваринка? Я вважаю, що краще мати справжню собаку, чим робота-песика. Хоча деякі люди гадають, що краще дитині купити робота-песика так або робота-котика, адже це дуже і економніше, і все-таки з ними нічого не трапиться, тому що це що? Це техніка, так? Так. А от жива тваринка, вона все-таки жива істота, за якою треба що? Постійно ухажувати, так, і водити її в туалет, і за нею обирати. Також міняти її воду і їду. Так, а от з роботом, наприклад, у вас таких складнощів не виникне. Ну, а що ж, власне, про крутих роботів-тварин, які придумали все ж таки люди, і навіщо вони це зробили, давайте подивимось наш сюжет. Технології не стоять на місці, особливо це стосується робототехніки. Часто ми бачимо у фільмах дивовижні та неповторні моделі, не уявляючи, що деякі з них існують у реальному житті. Та навіть допомагають людям виконувати різну роботу. Цей маленький робот-мураха, що майже в точності копіює справжніх комах. Не лише у зовнішності, а й у поведінці. Моделі за розміром 13 см. Роботи запрограмовані так, що всі свої рухи вони узгоджують зі своїми товаришами. Так би мовити, спілкуються між собою. За допомогою камер міні-роботи можуть бачити. А спеціальні запрограмовані чіпи призводять роботокомаху до руху. Працюють винаходи від батарейок, яких вистачає на цілу годину. А підзарядитися від акумулятора їм допомагають маленькі вусики. А от такі роботи-метелики завдяки своїй незначній вазі можуть літати. Цей незвичайний механізм працює від мікроскопічних деталей та акумулятора. Спостерігати, як такий роботометелик парує у повітрі, можна близько 4 хвилин. А сам час зарядки становить 15 хвилин. Проте воно того варте. Керують метеликами спеціальні камери, що відслідковують переміщення комах та контролюють їх у просторі. Роботи дуже схожі на справжніх комах. І під час польоту важко здогадатися, що це механізм.
Помітити різницю між цим роботом і птахою теж неможливо. Механізована чайка парує неначе справжня. А от геніальний винахід механічної бабки перевершує всі дива техніки. Вона може зависати у повітрі не гірше за своїх справжніх побратимів. Цікаво і те, що керувати цими іграшками можна за допомогою смартфону. Науковці досі експериментують із виготовленням роботів різних тварин. Так створили робота кенгуру, гепарда, пса, павука тощо. Всі вони з точністю виконують ті ж рухи, що і справжні тварини. Друзі, я от подумала, а чи хотіли б ви мати друга робота? Настю, хотіла б ти, щоб в тебе був друг робот, який би робив все за тебе? Я не хотіла би собі мати друга робота або однокласника робота. Тобто з ним не пообщаєшся і не погуляєш після школи, а він буде все за мене робити. А от чому ти так от одразу відмовляєшся мати друга? Він же робив би всю роботу, наприклад, рівняння, задачі, там все домашні завдання він би робив за тебе. Ну, я вважаю, що якби він робив все домашні завдання за мене, то я б на це не согласилася. Я любила сама все виконувати. І я би хотіла собі мати справжнього друга. Електронного. Ну, не електронного робота. Але я знаю, що дуже багато людей все ж таки беруть тих роботів, які буквально роблять всю роботу за них, навіть домашні завдання. Як ти гадаєш, чому не треба мати таких роботів, да, от, щоб виконував всі домашні завдання за тебе? Ну, я не хочу, щоб він виконував все домашні завдання за мене. Тобто потрібно думати. Самому думати. Самому. І якщо робот буде виконувати за вас домашнє завдання, то ви потім не зможете писати контрольні. Тому ви повинні самі виконувати домашнє завдання. Отак, друзі. Тож, якщо навіть вам будуть пропонувати там виконувати, навіть не роботи, так, навіть ваші друзі або там батьки захочуть зробити домашні завдання за вас, ви відмовляєтесь. Каже: "Ні, мамо, я сама зроблю, тому що я хочу це до там рівняння так навчитися правильно розв'язувати". Ну, а ще я знаю про такого робота, який ходить до школи. Навіщо він це робить? І, власне кажучи, ну, як ти гадаєш, навіщо взагалі створювати робота, який ходить до школи? Це ж його треба вчити. Навіщо взагалі ці роботи? Вони ж мають все знати самі. Ну, в них повинні бути встроєні програми, щоб вони допомагали людям. Ну, ніяк не ходили до школи. Ну, а от про нашого робота, який, до речі, допомагає дітям виконувати домашні завдання і навіть їх навчати, ми подивимося зараз сюжет. Вважаєте, що роботи і так все знають та вміють? Думаєте, до школи цим залізним товаришам ходити не слід? Насправді є такі роботи, що разом зі звичайними дітлахами опановують науку у навчальних закладах. У Японії створили робота, що вміє розмовляти. Його зарахували до школи і тепер він вчиться на рівні з іншими дітьми. Робот на ім'я Пепер може мислити як справжня людина. Він вміє говорити японською і англійською мовами, тож і вчить інших дітлахів іноземним. А ще такий робот вміє відчувати емоції людей: радість, смуток, страх, хвилювання, роздратування. У різних ситуаціях Пепер також знає, як себе поводити. Він може підтримати розмову чи втішити друга у складній ситуації. І до сьогодні цей електронний товариш ще не пропустив жодного уроку. А ви, малеча, як часто прогулюєте школу? Ну, якщо ми вже з'ясували, що роботи, які роблять всю роботу за вас, вони не завжди доречні. Але ще є такі роботи, які можуть вас розважати. Так-так, наприклад, грати з вами у футбол. Настя, як ти гадаєш, чи потрібні такі роботи для розваг, з якими можна, ну, грати в теніс, футбол, співати, танцювати, ну, робити будь-що і розважатися? Я вважаю, що такі роботи потрібні і вони допоможуть дитині гратися. Я б від такого робота і друга не відказалася. А якого б ти хотіла робота друга?
Я б собі хотіла робота друга, який би грав зі мною і який би зі мною смотрів кіно, фільм і грав в футбол. Дуже здорово. Насправді є і такі роботи, котрі людина створила для розваг. Ну а що це за роботи і як взагалі вони можуть розважати людей, про це ви дізнаєтесь у сюжеті. Не секрет, що за допомогою роботів людство спрощує собі життя. Так, завдяки своїй багатофункціональності робот може зробити будь-яку роботу замість вас. Втім, люди не зупиняються. Вчені вигадують і таку робототехніку, котра б не тільки допомагала по господарству, а й грала в ігри разом із нами чи розважала людей. От, наприклад, в Японії створили робота-комедіанта. Іграшка на ім'я Нао запрограмована, щоб розважати власників, розповідати анекдоти та смішні історії. Такий сміхотун із електронним мозком може стати душею компанії та вдало розказувати жарт у тему розмови. Завдяки камерам робот розпізнає рухи людини та може їх повторювати. Основною перевагою механізму є почуття гумору. Ще одним винаходом є робот-модель. Цей людиноподібний механізм може вишивати подіумом не гірше за професійних моделей. Втім, є одне але, котре відрізняє робота від справжніх моделей. Це його зріст та параметри фігури, що далекі від ідеалів сучасних моделей. Пересувається механізм за допомогою 30 моторів, влаштованих по всьому тілу. Робот може навіть показувати міміку та жести, а ще чудово танцювати на сцені. Є серед винаходів і музиканти. От, наприклад, робот-піаніст. Така модель італійського походження запросто зіграє вам на фортепіано будь-яку мелодію. І до того ж, цей механізм може перевершити професійного музиканта, адже він одночасно може грати аж 19 пальцями. Однією з особливостей робота є і те, що за допомогою влаштованих камер він може відслідкувати реакцію слухачів. Тож, якщо він помітить, що вам не до вподоби його музика, то робот зіграє щось інше. От такі роботи дійсно існують. Який тобі із наших сьогоднішніх роботів найбільше сподобався? Мені більше сподобався робот, який грає зі мною в футбол. І також я б собі хотіла мати робота, який мені щодня розказує анекдоти. Мабуть, так. І підіймати настрій щодня, так, от з ранок починати з анекдота. Ну, власне, дійсно, дуже роботів багато. Але, на жаль, ми про всіх не можемо вам сьогодні розказати, але обов'язково розповімо трішечки пізніше. Ну, а на сьогодні ми з вами мусимо прощатися. Не забувайте підписуватися на наші соціальні сторінки у Фейсбуці, а також долучатися до Ютуба, який називається «Дитячий світ» на Суспільному телебаченні Запоріжжя. Ну, а на сьогодні ми з вами прощаємося. Далі дивіться мультик. До зустрічі! До зустрічі!